Нова поставка від Монте-Червіно. Ось ці всі яскраві і ніжні, трендові та класичні. Всі ці кольори в наявності на нашому складі. Гольфи Монте-Червіно – це ідеальний варіант для вашого бізнесу. Вони йдуть в універсальному розмірі. Ідеально підходять від XS до XL. Не кошлатяться, не втрачають форму та колір після прання. Нижче фото з назвами цих кольорів, а також відео на нашій прекрасній Сніжані в одному із кольорів. Мінімальне замовлення – 3 одиниці одного кольору або мікс кольорів. Чим більше ви купуєте на один колір, тим нижче ціна. Ми пропонуємо для вас кращі умови в Україні. Ми пропонуємо для вас кращу ціну в Україні. Ваш луч.